7:30 на годиннику. Час новин на Суспільному. У студії Олена Собець. Доброго ранку. Зночі стережуть свій крам та торгові точки підприємці Старого ринку. Про це Суспільному розповів представник ініціативної групи Юрій Здіховський. На території ринку організували групи денного і нічного чергування, щоб не допустити провокації і демонтажу торгових контейнерів. Позицію усіх причетних до функціонування і переселення ринку дивіться далі. Ми тут з вчорашнього дня, як закінчили роботу, в нас групи лишаються і чергують для того, щоб не рухали наших торгових місць. Бо нас попередили, що мають бути рейдерський захват. Зі слів Зінаїди Сінгаєвич, до такого висновку підприємці прийшли самі. Люди відстоюватимуть свої місця усіма законними методами, каже Юрій Здіховський. Чергували групи. Порядка 20-30 чоловік. І комунальні ринки, тобто ліва і права частина, вони єдині в тому, що переїжджати на ринок ДПЗ ніхто не збирається. Хоч їх змушують. Ми не йдемо на конфронтацію, значить, якщо не буде тітушок. Представник ініціативної групи Юрій Здіховський говорить, Луцька міська рада не бачить центрального ринку у цьому місці. До 29 листопада управління розвитку підприємництва та реклами Луцької міської ради мало б створити реєстр підприємців, які залишать свої місця на ринку центральний і переїдуть на новий ринок у районі ЛПЗ. Підприємці, зі слів Юрія Здіховського, не реєструвалися на переїзд. І ліва, і права частина ніхто не підписував, ніхто не збирається туди переїжджати. Вони не мають концепції, вони не хочуть людям, лучанам сказати, що тут буде взагалі на території ринку. Така велика от махіна людей, і вона лишиться без роботи. Ну на всіх же ж магазинах не хватить, правда, що всі пішли в магазини продавцями. А куди діватися? Нагадаємо, депутати Луцької міськради у вересні не продовжили облспоживспілці договір оренди земельної ділянки, що під центральним ринком. Це рішення, зі слів голови правління облспоживспілки Марти Кандиби, незаконне. Ми оскаржуємо в суді це рішення міської ради про припинення договору оренди з Волинською облспоживспілкою. Відповідно, рішення першої інстанції прийнятого рішення господарського суду на користь міської ради, але ми подали апеляційну скаргу. Відповідно, до того часу, поки не буде прийнято рішення Північно-Західного апеляційного суду, говорити про те, що договір оренди закінчився, не можна. На сьогоднішній день немає заборони суду здійснювати будь-які дії, які вважає міська рада правильними відносно цієї земельної ділянки. І також вони програли суд, вони позову щодо продовження договору оренди. Не те, що його продали. Я не знаю, які дії подальші будуть облспоживспілки, будуть вони подавати апеляцію, касацію і так далі. Але ці всі судові процеси можуть затягуватися роками. Заступник Луцького міського голови Костянтин Петручук розповів, концепції впорядкування території, що під старим ринком, ще немає. Реєстру підприємців, які переїдуть з центрального ринку на новий на ЛПЗ, немає, бо ніхто не зареєструвався. Говорить, контейнери будуть демонтувати відповідно до чинного законодавства. Хто і коли це робитиме, не сказав. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. У Луцьку відбувся п'ятий фестиваль талановитих людей «Особлива людина, особливий талант». Як розповів один з організаторів заходу Ілля Вишневський, у святі взяли понад 100 учасників, юнаків і дівчат з інвалідністю. У програмі вистава, танці та пісні. Тетяна Семінська готується до виходу на сцену. Вона 16 років займається у театральній студії «Тамі» при громадській організації «Джерело життя». Каже, нині презентують виставу. У мене цього разу епізодична роль. У нас буде притча про любов. З гумором легше сприймати світ, себе взагалом. Тому, власне, мабуть, я і є в театральній студії. Цьогорічний фестиваль «П'ятий за ліком», розповідає волонтерка Юлія Трофимчук. Вона займається з дітьми з аутизмом з громадської організації «Янголята». Каже, що мистецтво допомагає їм адаптуватися у суспільстві.
порівняно з 2015 роком, саме завдяки арт-терапії вони вийшли на досить такий соціальний хороший рівень. Адже саме в 2015 році вони виходили на сцену за руку з батьками. Батьки їх тримали за плечі, щоб вони не пішли б самовільно зі сцени. Тобто, а сьогодні вони вже впевнено виводять своїх партнерів на паркет. Співорганізатор творчого дійства Ілля Вишневський розповів, що мета фестивалю – допомогти реалізувати свої творчі здібності дітям з інвалідністю. Це, каже, позитивно впливає на настрій у родині. Наша мета в першу чергу – витягнути батьків від дітей. Є такі батьки, які, можливо, навіть трішки соромляться вийти десь в загал до людей, а тут вони дійсно бачать, що вони самі розквітають, батьки з посмішками, діти з посмішками. Дивлячись на цих батьків, ми бачимо, що вони по-справжньому люблять. Це, звичайно, хрест, це тягар. І от ми як можемо їм допомогти, ми їм допомагаємо. Власне, сьогоднішній наш захід, вони з посмішками, вони в вбранні хорошому, в костюмах, вони готуються, не розбиваються. Це дуже корисно і нам, і їм. Перед концертом у фойє організували фотовиставку, ярмарок та фотозону. Тетяна Біскуп, Віктор Легінковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Це була остання інформація випуску. Більше дивіться у наступному. До зустрічі в ефірі Суспільного за півгодини. А я передаю слово команді «Ранку».